Дітей Тернопільщини запрошують у місто професій. 20 вересня у парку Шевченка Тернополя діти всіх вікових категорій зможуть освоїти різні професії і заробити свою першу заробітну плату. Інтерактивний дитячий захід успішно провели вже в 15 містах України. У Тернополі огляне майданчики професій дружина президента Марина Порошенко з дітьми. Імпровізоване містечко професій розгорнуть у Тернополі цієї неділі у парку імені Тараса Шевченка. При вході кожна дитина отримає паспорт, карту представлених професій і матиме можливість влаштуватися на роботу. Організатори планують представити близько 30 професій. Щоб заробити першу заробітну плату, доведеться постаратися. Дитина має не просто працювати, а відповідально. І ми дуже налаштовуємо наших умовних роботодавців, що відноситись як до власних дітей. Ви ж хочете, щоб власні діти цінували працю і знали, що гроші просто так не даються. І у мами на карточці щомісяця, і у тата не просто так з'являються. Що вони для цього цілий місяць працюють. Тому далі, коли дитина отримає зарплату, вона може самостійно її витрачати. Отож, працюючи в місті професій, діти зможуть заробити свої перші єврики. Це умовна валюта проекту. На одному місці праці – не більше 50 одиниць. Щоб заробити морозиво чи інші солодощі, потрібно буде спробувати себе бодай у 10 професіях. Місто професій – це можливість показати дітям, що таке суспільство. Суспільство, в якому потрібно, щоб щось отримати, потрібно працювати. Це головна моя теза, як ідеолога цього заходу, як мами. Я хочу, щоб мої діти цінували і мою працю, і гроші, які я особисто заробляю. Тому, скориставшись цією нагодою і через вас, я хочу запросити всіх дітей міста, і не лише міста області, хто має можливість приїхати 20 вересня о 13 годині в парк Шевченка, отримати свій паспорт, попрацювати на роботі. Торік проект проводили вперше. Він об'єднав 12 міст. Цього року географія розширилася до 25 міст України. Діти із захопленням відвідують місто професій. У Львові його учасниками стали 6 тисяч юних українців, у Києві – 11 тисяч. До професії схиляємося тоді, коли ми вже 18 років досягаємо, там, після інших там, закінчень інституту. Там. От, а тут є можливість дітям спробувати щось цікаве. Хочу запросити людей, які мають можливість імпровізувати якусь професію. Так, для того, щоб так, дітям було більш спектр широкий розширення професій. Багато представників найрізноманітніших професій уже зголосилися до співпраці. Охочі поспілкуватися з дітьми і представити свою професію ще можуть подати заявку на участь. Торік місто професій вже було у Тернополі. Найяскравіший майданчик представили рятувальники. Журналістам зізналися, цього року буде ще цікавіше. Всі завдання спрямовані на здобуття практичних навиків поведінки у надзвичайних ситуаціях. Вони вчаться, як користуватися вогнегасниками. Не так, як в школі їм розказують, просто на плакатах. Вони практично мають можливість одягнути бойовий одяг, каску і своїми руками запустити вогнегасник і погасити, відкрити вогнище. Крім цього, мають можливість попрацювати з вибухонебезпечними предметами. Кінологічна служба, так, вона зараз позаштатна, але ми маємо кінологічний розрахунок, який неодноразово залучався, до речі, до пошуку дітей в лісі, які в нас губилися в Тербулянському районі, і останній випадок був і в Бучерському районі. Так що діти мають можливість попрацювати з нашими собаками. Захід відвідає також дружина президента Марина Порошенко із дітьми. Перша леді особисто запропонувала відвідати місто професій саме у Тернополі, адже тут ще не